Біля цього місця, особливо ввечері, страшно ходити. Люди скаржаться на наливайку владі і час від часу викликають міліцію. Проте на прохання жителів ніхто не реагує. Черкащани звернулися до народного контролю. Від вікна Інни Васильівни до бару менше 10 метрів, каже жінка. Гучні гулянки часто заважають спати. Клієнти закладу можуть і бійки влаштувати, і в туалет ходити під вікна сусіднього дому, бідкують місцеві мешканці. Ми перший поверх. Виходити і щось сказати там з ними, це безполезно, бо кожен раз же ж різні підходять люди. І гадять, і нікого не стісняє, що діти. Мами молоді з колясками, з дітьми, що діти ходять в школу. Що... Знаходяться. Іноді патрульно-постова служба машини під'їжджає, і от іноді вони їх ловлять. Ну, це дуже рідко. Писали, в райисполком или в горисполком мы ходили. То есть вместе с магазином, который у нас вот тут существует, с директором. То есть это ничего, были сплошные отписки и результата никакого. У сусіднього будинку на першому поверсі є міська спортивна школа. Інколи дітям самим доводиться повертатися додому, каже мама Тетяна. Жінка за безпеку своєї доньки хвилюється. Ребенок возвращается иногда поздно домой. Раньше мы ее встречали, ну, как бы я и сама иногда боюсь проходить мимо этого заведения. Вот. А сейчас она вообще сама возвращается домой. Естественно, я переживаю. Неоднократно она приходила, рассказывала о том, что испугалась, потому что какие-то пьяницы выбежали. Часто проходим мимо этого заведения. Честно говоря, очень страшно проходить, потому что всякие там нетрезвые люди ходят. Опасно, мало ли, що може произойти. Представник власника кафе показувати обличчя на камеру відмовився, проте зазначив, що порядку дотримують, ба більше, мовляв, навіть на зустріч мешканцям йдуть. Придерживаемся порядка и планируем в дальнейшем как бы проводить работы по его поддержанию, наведению. То есть вот недавно поступила жалоба от одного из жильцов, то есть попросил убрать столик, который там на просьбу клиентов поставили рядом с окнами дома. То есть как бы поддержали полностью все это дело, взяли, убрали, и больше как бы его туда никто не выставляет, чтобы жильцы могли жить спокойно, как бы не было шумов и под окнами не было никакого голдежа. Тільки от люди кажуть, такого нібито порядку не бачать, а от відсутність туалету в закладі добре помітно. Журналісти народного контролю стали на захист мешканців і вирушили міськраду вимагати, аби влада нарешті почула черкащан. Там, запевнили, вживуть заходи. Якщо там встановлений цілодобовий режим роботи, ми можемо його там скоротити до 10-ї години, до 9-ї години. Це в наших силах. Будемо притягувати до відповідальності власника і потім поставимо питання про демонтаж. Ми будемо слідкувати за перебігом справи. Зоя Вовк, Олег Клименко, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.